качаться. При помощи таких снарядів і визволяли наші села Харківська і Дергачевського району. Тепер це символ визволення. Ми його сьогодні розіграємо з Дергачевською громадою. Буде грати Липецька Церконівська громада і Дергачевська громада. Як вже весняний кубок визволення, а так він буде традиційний і буде переходити з села в село. Як визволялись, там будемо проводити. Хвилюємося. Чому? А тому що зібралися усі друзі. Ну, зараз будемо виходити і будемо обігрувати Дергач. Гарну гру, позитивні емоції. І щоб не було травм. 63 роки. Займаюсь футболом з 8 років. Сам я родом з Донецької області. З 90-х років проживав і проживаю в Глибокому. От. Значить, на якій позиції грати буду? Ну, я так думаю, правозахисника. Моє все життя – це футбол. Влітку прошлого року ми в Бабаях грали. 4 турніри було. Символічно, що вона відбувається зараз під час бойових дій, коли народ об'єднується, і народ весь України, і народ Харківського району, і футболісти повністю об'єднані заради однієї мети нашої перемоги. Звісно, за Дергачівщину, я звідси, і це моя рідна земля. Ну, нас пошкоджена інфраструктура також в тих громадах, які деку повні. І в Липецькому громаді ми бачили стадіон також трохи пошкоджено. В Циркунівській поле пошкоджено. Ну, всі поля в Вільхівській, там, де біля шкіл знаходяться, всі поля пошкоджені. Перший удар. Перший удар. На центр. Десь ось у березні місяці ми грали і ховалися, і в фоках, і де ми тільки не ховалися, і все одно грали, і на вулиці грали, навіть якщо літала. Нас було мало, але ми грали. Ну, це футбол – це болезнь, я вам скажу так. Я сім'ю вивіз, а син сказав, ні, як це, ти останешся тут, а я – ні. І він залишився тут, і ми всі куча тут допомагали, волонтерством займалися. Хочеться, щоб всі повернулися, щоб вже… Щоб не було, ну, час хоч машини є, а то ж раніше взагалі нічого, ну, хоч люди хоч трохи почали двигатись. А раніше, якщо побачиш одну людину десь там під забором, хамелю, ну, хоча треба тримати ухо, ну, можна вже якби трохи розслабитись і побігати. Так що тут вже емоції зовсім інші. Не то, як раніше, бігаєш і слухаєш, ага, виход, все, і приостановився. Зараз зовсім все по-другому. Я в тому віці, де ми граємо як ветерани. Якщо б не війна, то цього року було б 20 років, як я граю. З цими людьми, це всі мої друзі, футбольні побратими, скажімо так. Тут є люди, які по 40 років грають у футбол. Я сам родом з Лук'янців, це за Липцями там, 4 кілометри від кордону. З 24 лютого 22-го року я приймаю участь у бойових діях. Ми були в спецопераціях по звільненні Кутузівки, Момотова, Олександрівка, Михайлівка, це все Харківський район, потім Тернова. Ну, ці, скажімо так, орки зруйнували, зупсували таку гарну галявину. І коли я приїхав, і вони так її розрівняли, я побачив, чесно, я приємно здивований, що не так все погано, і можна ще і грати, і задоволення отримати. У мене 21 лютого народилась донька, і моя найбільша заповітна мрія, щоб наші діти
не жили в таких умовах, яких ми зараз. Вони не лякалися вибухів, вони не читали, не жили при блекауті, коли нема води, світла, тепла. І якщо б то можна було б, я б, звісно, хотів, щоб наші всі діти та ми разом жили без такого сусіда. Рахунком 7-4 перемогла збірна команда Церкунівської Липецької громади.